Сьогодні ми поговоримо про наступну вправу на ноги для укріплення наших квадріцепсів. Це є розгинання ніг і також є вправа на згинання ніг. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобель. Я є священником Української греко-католицької церкви. І допомагати мені сьогодні знову ж мій асистент і тренер Михайло Хома, тренер вищої категорії. По суті, наші ноги – це є схожі на наші руки, так як це є біцепс, це є задня частина ніг. Наш тріцепс – це є, по суті, наш квадріцепс. І ми, або згинаючи, або розгинаючи, залучаємо ті чи інші м'язи. Сьогодні ми навчимо вас, як це робити правильно. Отже, ми переходимо до нашої наступної вправи – розгинання ніг у цьому тренажері. І тут ми бачимо цю таку велику платформу, на яку ми виставляємо млинці. Тут є ручка, до якої ми можемо опертися і за неї взятися для того, щоб зайняти правильну позицію у цьому тренажері. Тут надзвичайно важливо є притиснути нашу поясницю до платформи, не відриваючи її від цієї наклонної дошки. І відтак, опершись повністю в цьому тренажері, ми ставимо свої ноги. І в залежності від їх положень, ми будемо прокачувати кожну частину наших ніг. Отже, розставивши ноги на платформу, ми відтак піднімаємо і знімаємо цю платформу із таких фіксаторів і відтак починаємо розгинати наші ноги. Також тут ми можемо регулювати нахил нашої платформи і таким чином ми можемо віднайти, виходячи з власної анатомічної будови, ми можемо віднайти правильний кут і правильне навантаження на наші ноги. Отже, важливо є не розгинати ноги повністю, ми їх залишаємо трішки зігнутому положенні, щоб не розпрямувати і не травмувати наші коліна. І також до самого переду ми їх також не опускаємо для того, щоб працювати в такому середньому діапазоні і ноги весь час є на навантаженні. Надзвичайно важливо не переставляти ноги в часі руху. Коли ми вже зняли платформу із фіксаторів, не можна переставляти ноги і таким чином ми уникнемо травмування нашого хребта. Також ми робимо, в залежності від нашого тренувального процесу, відповідну кількість повторень. Це для початківця, звичайно, це 12-15 повторень. Ви можете виконати з цією вправою і відтак підготувати свої м'язи до пізніших тренувань, які будуть, звичайно, набагато інтенсивніші. На початку, пригадую, дуже важливо є не перетреновуватися, але ви приготовляєте свої м'язи для належного виконання своїх вправ. Тут є ручки також, за які ви можете триматися, і таким чином вам буде комфортно виконувати цю вправу. Ми завершили виконання всіх вправ, і знову ж ви відчуваєте, що ваші ноги також наситилися кров'ю, налилися кров'ю, і це так само означає, що ви зробили правильно. Також може бути певне печіння в ногах, якщо ви дали їм серйозне навантаження. І тому сподіваюся, що ця вправа допоможе також укріпити ваші квадріцепси, і гармонійно ви будете виглядати верхня частина тіла і гармонійно із вашою нижньою частиною тіла. І прославляйте Бога в тілах і душах ваших, оскільки Божі вони. Слава Ісусу Христу!